аграрії області збирають кукурудзу та цукровий буряк. З якими проблемами стикаються? Жителі будинку на вулиці Довженка, 26 у Тернополі отримали результати замірів токсичних речовин у повітрі поряд з відкритим колектором. Третю акцію ЗСУ в першу чергу сьогодні у Тернополі скасували. Яка причина? Ми зараз збираємо кукурудзу. Розпочали не збір 2 дні тому. Даний комбайн є дуже потужний. Ним можна зібрати за добу близько 50-70 гектарів. У Збаризькій громаді аграрії почали збирати врожай кукурудзи. Цього року це роблять на 2 тижні швидше, ніж зазвичай, розповідає головний агроном підрозділу цього підприємства Тарас Блятник. Цього року були проблеми з погодою. У нас досить мала кількість опадів припала на серпень місяць. Того прогнози були не дуже оптимістичні, але зараз врожайність нас задовольняє. Підприємство також збирає цукрові буряки. Цю культуру вони вирощують протягом 10 років. Цьогоріч цукровий буряк посіяли на полі площею 1570 гектарів. Це на 25% більше, ніж торік, розповів керівник підрозділу Сергій Король. В цьому році ми бачимо менший вал урожайності цукрового буряка, але маємо більшу цукристість. За рахунок війни йде здорожчання вартості матеріалів, йде засобів захисту, мінеральних добрив, насіння і дизпалива того самого, яке впливає на собівартість культури. Ну, з логістикою, так як є в нас проблема, що закриті коридори, порти закриті, і на даний момент все зерно зберігається в нас на елеваторі. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів каже, цьогоріч обсяги врожаю на Тернопільщині більше, ніж торік. На сьогоднішній день залишилося до збирання ще 5 культур. Це кукурудза, соя, соняшник, овочеві культури, ну і ще де так по мілочі цукровий буряк. Будемо казати, по підсумках 9 місяців обсяги виробництва валової продукції йдуть практично десь 1,5% плюс до попереднього року. Загалом в Україні аграрії вже зібрали 70% від посівних площ соняшника та сої. Цукрового буряка викупили майже 30%, кукурудзи – не більше 10%, розповіла аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин. Якщо розглядати цукровий буряк, то його посівні площі під ним збільшились більш на третину, на 36%. І це пов'язано з тим, що у нас є можливість в Україні переробляти цукровий буряк і, відповідно, експортувати вже продукт його переробки – цукор. А посівні площі під соняшником залишилися приблизно на тому ж самому обсязі. Зменшились посіви під кукурудзою – близько 10%. Кукурудза в нас експортно-орієнтована культура. І якраз наявні проблеми з експортом не дозволяють вирощувати її в таких кількостях. І господарства, фермери намагаються все-таки зменшити її частку в структурі своїх посівів. Щодо соєвих бобів, то тут ми спостерігаємо зростання посівних площ близько 20%. А олійні культури самі по собі мають меншу врожайність в порівнянні з зерновими культурами в фізичній масі. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Ба ОСББ будинку на вулиці Довженка, 26, Павло Фундитус показує результати замірів повітря у їхньому дворі. Каже, їх зробили фахівці обласного центру контролю хвороб. Адже 6 жовтня жителі звернулись до спеціалістів через сморід із розритого колектора. Каналізація біля їхнього будинку в такому стані вже рік. Павло Фундитус розповідає, як відбувалися заміри. Прийшли працівники і зробили замір повітря. Робили замір повітря всередині офісного приміщення, який знаходиться безпосередньо в 20 метрів. Від колектора. Потім я попросив, щоб вони зробили замір коло колектора, на що я отримав відповідь, що вони не мають права там робити коло колектора, тому що ми робимо заміри коло будинку і в будинку, якщо на те є потреба. Я отримав відповідь через пару днів, що виявили перевищення в приміщенні офісному. На вулиці не отримали жодних результатів у зв'язку з тим, що був сильний вітер, тобто була погода не для цих замірів. За якими показниками проводили заміри та які їх результати, ми запитали фахівців обласного центру контролю та профілактики хвороб. Телефоном нам відповіли, це було приватне замовлення і розголошувати його результати не можуть.
Аби отримати відповіді на запитання щодо реконструкції колектора, ми звернулися до комунального підприємства «Тернопільводоканал». Начальниця відділу водопровідних мереж Ганна Загородна розповіла, колектор збудований у 80-х роках і знаходиться в аварійному стані. Проводиться роботи з реконструкції каналізаційного напірно-самопливного колектора по вулиці Довженка, через вулицю Гайву, вулицю Подільську і аж до наших очисних споруд. Тобто довжина даного колектора досягає 4 кілометри. Ця каналізація обслуговує майже половину мешканців Тернополя. Тобто Східний масив, Сонячний масив, Канаду, всі стоки проходять сюди через даний колектор. Ну, така специфіка каналізаційної мережі, що при проходженні вона виділяє гази. Зараз проводиться якраз роботи, виконуються в зоні камери. І тому ми її змушені були відкрити. На запитання щодо випарів з каналізації, які створюють незручності для мешканців прилеглих до колектора будинків, Ганна Загородна відповіла. Мусить бути так, як є, ми нічого не зробимо. Це просто специфіка каналізаційної мережі. Надати технічну документацію щодо реконструкції колектора у водоканалі нам відмовилися. Пояснили, що це об'єкт критичної інфраструктури, тому у воєнний час надати таку інформацію не можуть. Також повідомили, що згідно проектної документації, технічний нагляд за цим об'єктом здійснює відділ технагляду Тернопільської міської ради. Туди ми також звернулися за коментарем. Отримали відповідь, що цю ситуацію мають коментувати представники водоканалу. За словами голови ОСББ Павла Фундитуса, зараз сморід від колектора зменшився. Після того, коли вийшов сюжет на телебачення про нашу проблему, ми помітили з мешканцями, що колектор щільно накрили. І це, я вам скажу, що зробило такий певний результат. Якщо б вони, працівники, ті, що ремонтують той колектор, накривали кожен раз після своїх виконаних робіт, то такого запаху би не було. Як каналізаційні випари можуть впливати на здоров'я людей, 5 жовтня розповів нам представник обласного центру контролю та профілактики хвороб Юрій Дементьєв. Каналізаційні стоки небезпечні в тому плані, що під час бродіння їх можуть образовуватися гази. Ну, три основних компонента – це є метан, найбільше його в стічних водах може бути, і в каналізаційних стоках сірководень і аміак. Це небезпечно тим, що можуть бути якісь загострення хронічних хвороб, це можуть бути якісь алергічні реакції в людей, це можуть бути, допустимо, якісь прояви з боку дихальної системи людини. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. О 17:00 тернополяни втретє планували зібратися на акцію ЗСУ в першу чергу. Пікет скасували, каже організаторка та дружина безвісти зниклого військовослужбовця Ольга Тимошенко. За її словами, о 13:00 ініціативна група учасників зустрілася з міським головою Сергієм Надалом та його представниками. Вона розповіла, про що домовилися. Дати нам дані, скільки є запитів на даний час в міській раді і на якому етапі вони на розгляді. Цієї інформації нам не надали, спираючись на це, що це є державна таємниця. Кожен підрозділ, коли подає запит, він вказує, що це не для розголошення. Ми все ж таки по своїх каналах. Про деякі запити знаємо, ми спілкуємося з військовослужбовцями і, відповідно, ми як не тим способом, то іншим будемо знати, чи ті запити задовільняються, чи ні. Була сьогодні надана обіцянка, що в кінці жовтня, на початку листопада буде наступна сесія міської ради, де будуть переглядати бюджети, якщо буде можливість зменшити видатки по якихось інших позиціях і направити ці кошти на ЗСУ, то це буде зроблено. Ольга Тимошенко показує заборону від обласної військової адміністрації на проведення мирного пікету ЗСУ в першу чергу. Жінка каже, попри заборону, хотіли вийти на акцію. Ми знову ж таки думали, будемо мітингувати, вимагати діалогу з мером.
не планували акцію відміняти. Так як сьогодні з нами зв'язалися, запропонували діалог з умовою, що приходить троє людей від ініціативної групи і не відбуває, ну, ми обговорюємо якісь певні моменти і акція не відбувається, ми пішли на ці умови для того, щоб дати меру шанс якось цю ситуацію зрушити. Співорганізатор Сергій Павленко каже, на зустрічі з міським головою обговорили створення робочої групи, яка працюватиме із запитами від військових. На сайті Тернопільської міської ради повідомили, що під час зустрічі з ініціативною групою обговорили механізми забезпечення потреб військових Тернопільського гарнізону. Речниця Тернопільської міськради Мар'яна Звариш сказала, на камеру ситуацію не коментуватимуть. Нагадаю, перша акція протесту ЗСУ в першу чергу відбулася біля міської ради 14 вересня, а 21 вересня тернополяни вдруге пікетували міську раду. Десятирічний Артем Галенда проходить реабілітацію в обласній дитячій лікарні. Він тут третій день. Розповідає, в палаті зранку буває прохолодно, а протягом дня стає тепліше. Зі свого ліжка Артем дотягується до батареї. Ну, тепленький. Вчора було вечором дуже теплий, сьогодні трошки холодніше. Гарячі, вчора були гарячі, ну, зараз не дуже такий теплий. Ледве. Заступниця головного лікаря Тернопільської обласної дитячої лікарні Марія Томашівська розповідає, оскільки опалювальний сезон в місті ще не почався, опалення вмикають в певні години. Опалення в нас включається по графіку гарячої води даного мікрорайону, тому графіки гарячої води є різні, в певні дні переважно. Це з 16.00 до 23.00 включають опалення. Цьогоріч опалення в обласній дитячій лікарні ми розпочали 10 жовтня за нашим проханням, листом до Теплокомуненерго. Ми, оскільки за вихідні температура повітря вже знизилася, похолодало, і було прийнято рішення адміністрації лікарні увімкнути опалення у даному закладі, адже тут перебувають новонароджені, недоношені дітки, які потребують тепла та уваги. Начальниця управління житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації Софія Близнюк каже, опалювальний сезон в Україні цього року починається після 15 жовтня, залежно від кліматичних умов. Подача теплоносія розпочинається, коли температура сягає нижче, ніж плюс 8 градусів Цельсія. Насамперед включаються об'єкти соціальної сфери – це і школи, садочки, поліклініки, а також лікарні. Якщо рішення про опалювальний період ще не прийнято, то за заявою керівника установи розпочинається подача теплоносія підприємством теплопостачання. На сьогоднішній день розпочато подачу теплоносія у місті Тернополі у чотирьох об'єктах. Це є два об'єкти, це два пологові будинки, дитяча обласна лікарня, а також поліклініка. За словами Софії Близнюк, під час опалювального періоду в області працюватимуть 1173 котельні. З них 70 – котельні централізованого теплопостачання. Більшість котелень забезпечені резервними джерелами живлення. Проте через російські обстріли, каже, можливі перебої з енергопостачанням, тож жителям області варто підготуватися до цього. У випадку перебоїв подачі теплоносія чи зупинки подачі електроенергії ми повинні бути забезпечені теплим одягом, ліхтариками, свічками, а також подумати, якими іншими резервними джерелами ми можемо опалити свої оселі. Максим Сказків, Василь Панчук, Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі оперативники внутрішньої безпеки разом із працівниками контррозвідки затримали чоловіка, який незаконно виготовляв документи для перетину кордону чоловікам призовного віку. Про це Суспільному повідомив начальник відділення поліції Степан Василечко. За його словами, спочатку затриманий за виготовлення документів вимагав заплатити 6 тисяч доларів, згодом сказав доплатити ще 1200 доларів. Під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури чоловіка було затримано під час отримання грошових коштів в сумі 7200 доларів США. Начальник відділення поліції Степан Василечко каже, чоловіка затримали. Його можуть засудити до 9 років ув'язнення.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.